міжнародні угоди, подвійні дипломи, вступна кампанія. Про це і не тільки говоримо в сьогоднішній програмі «Громадський контроль». Наш гість – Мирослава Ленділ, проректор з науково-педагогічної роботи Ужгородського національного університету. Пані Мирославо, вітаю вас. Розкажіть про міжнародні угоди Ужгородського національного університету. На цей момент ми маємо більше як 90 угод, які були підписані ще в 80-х, 90-х роках, 2000-х роках. І я дуже горжуся тим, що наш університет, наші співробітники, декани, прості викладачі, відділ міжнародних зв'язків ініціює кожного року підписання нових угод з новими університетами. Ми десь є дуже прискіплими у підборі наших партнерів, тому що ми хочемо, щоб ця угода не була мертвим документом, щоб вона працювала. І ми намагаємося підписувати такі угоди, які ведуть до конкретного результату. Чи то обміну студентів, чи то обміну викладачами, чи то до започаткування нового наукового проекту, чи то до проходження практики. І от минулого року ми підписали угоди із Карловим університетом, також розширили угоди з литовськими партнерами. Зокрема, були підписані угоди про подвійні дипломи з університетами Литви. Також розширили нашу співпрацю із німецькими університетами. Ми підписали рамкову угоду з університетом Фрезеніуса, місто Мюнхен, Німеччина. І зараз готуємо уже як додаток нову угоду щодо подвійних дипломів із цим університетом. Також минулого року ми підписали угоду з університетом Кіліса, Туреччина, про яку я розповім, можливо, трошки пізніше. Тобто угоди, кожна наша угода має за собою конкретний результат. Але це лише основа нашої роботи. Тому що угода – це може бути документ, який не працює. Ми намагаємося працювати так, щоб за кожною угодою були живі люди. Конкретний факультет, спеціальність, чи декілька факультетів, чи декілька спеціальностей, які можуть цими угодами скористатися. Для обміну викладачами, для започаткування нових проєктів, для стажування, чи для створення сприятливих умов для проживання наших студентів. Я наведу вам такий конкретний приклад, що минулого літа в нас зупинялися студенти Карлового університету, які подорожували по Україні, і вони мали можливість скористатися нашою інфраструктурою для відпочинку. Так само ми користаємося цими моментами для того, щоб наші студенти, які подорожують по Європі, мали можливість скористатися можливостями наших партнерів. У контексті міжнародних угод давайте поговоримо і про програму подвійних дипломів. Як саме вона реалізується? На даний момент ми дуже плідно працюємо з нашим давнім партнером Поморська академія в Слупську. Насправді співпраця почалася всього 3 роки тому, у 2014 році. Однак це є університет, з якими ми маємо конкретні досягнення. Перш за все, уже більше як 150 студентів мали можливість пройти через програму безкоштовного семестрового навчання. Тобто протягом одного семестру наші студенти навчалися за спорідненими спеціальностями у Польщі, в місті Слупськ, де розташована Поморська академія. І це були студенти різних спеціальностей – історики, інформатики, математики, представники факультету туризму, представники факультету суспільних наук, біологи. І тепер ми виходимо вже на новий рівень. Це є програми подвійних дипломів. Цього року ми вже маємо першого випускника цієї програми. Це є представник факультету історії та міжнародних відносин Валентин Грошик, який закінчує магістратуру в Ужгороді, власне, він вже закінчив, і завершує в ці дні навчання у Поморській академії. На даний момент також навчається у нас за програмою подвійних дипломів студенти математичного факультету, і також готуються до цього проєкту студенти спеціальності історія, можливо, вийде в нас також спеціальністю біологія та політологія. Чим є цікава ця програма? Вона дає можливість студентам в комфортний спосіб отримати дипломи двох країн, двох університетів. Тобто УЖНУ, Українського університету, і також Державного університету Поморська академія місто Слупськ, Польща. Чому це відбувається комфортний спосіб? Тому що ми визнаємо ті кредити, які здобув наш студент у Польщі, і відповідно польський партнер визнає результати навчання нашого студента,
коли він приступає до навчання у Польщі. Тобто, таким чином, наш студент не повинен виконувати в повному обсязі два навчальні плани, тобто здобувати 60 кредитів впродовж року. Це посильно для ініціативного, добре підготовленого студента, ну, іншого ми і не рекомендуємо на навчання за цими програмами. Це перший проєкт, який вже реалізовується. А далі я вже згадувала про проєкт із німецьким університетом Фрезеніуса, місто Мюнхен. Університет прикладних наук Фрезеніуса – це є найбільший приватний заклад Німеччини, особливістю якого є практична підготовка студентів в сфері економіку, менеджменту, маркетингу, бізнес-адміністрування, медіакомунікації, спортивного менеджменту та дизайну. Співпраця у нас почалася з практичного проєкту, це розробка стратегії для підприємства «Фішер». Ну, засоби масової інформації вже досить активно обговорювали це питання. І зараз економічний факультет ці хвилини буквально уже узгоджує, яким чином наш студент, четверокурсник бакалаврату, зможе навчатися одночасно в Ужгороді та в Мюнхені. Ми пропонуємо так звану модель 3+1. Студент вступає в УЖНУ, 3 роки він вчиться в нас, підтягує свій рівень володіння німецькою чи англійською мовою. На 4-й рік він їде в Мюнхен, де він навчається за програмою уже німецького університету. Водночас німецька сторона визнає оцінки, кредити, результати навчання, які здобув студент в нашому університеті. Водночас він переходить на індивідуальне навчання в нас і протягом року завершує навчання в Мюнхені, захищає свою дипломну роботу в Мюнхені, захищає свою дипломну роботу в Ужгороді. І якщо йому це вдається, він отримує 2 дипломи – УЖНУ та університету, яке розташоване в місті Мюнхен. Також німецька сторона, вона пропонує, відповідно до німецького законодавства, практику для наших студентів на німецьких підприємствах. Також можливість 18 місяців перебувати на території Німеччини для пошуку роботи. Але насправді ми зацікавлені в тому, щоб всі студенти повернулися в Україну, тому що вони дуже добре знають специфіку України, зокрема розвитку підприємств, менеджменту, маркетингу, їх послуг. Водночас наші підприємства, вони зараз потребують фахівців, які добре володіють іноземними мовами і знають специфіку ведення бізнесу в інших країнах, зокрема на такому потужному ринку, яким є німецький. Тому ми хочемо якось зацікавити наших роботодавців, щоб вони підтримали навчання наших студентів в Німеччині, які є, ну, не є дешевим, це є дорога країна, так? І з тим, щоб цей студент повернувся до навчання на роботу після навчання саме до них. Ну і ми вже працюємо з Фішером, також будемо надіятися, що підключиться також інша роботодавця до цього проєкту. Ще, ну, трошки забігаючи наперед, хочу сказати, що робота десь ведеться і на політичному, дипломатичному рівні. Є підтримка Генерального консульства України в місті Мюнхен, це є найбільше консульство України за кордоном. Є також проєкти створити так званий баварсько-український дім, в рамках якого би діяв гуртожиток для українських студентів. Тому що це є Львова частка витрат студента, який проживає в Німеччині. В Німеччині гуртожитки є дорогими, житло є дорогим, зокрема в такому місті, як Мюнхен. І ми будемо намагатися створити свій гуртожиток, для того, щоб наші студенти не витрачали на це кошти. І зараз у нас німецький партнер, університет Фрезеніуса, шукає інвесторів, які би були зацікавлені збудувати цей гуртожиток. Інвестори серед бізнесу німецького, українського, які разом працюють і потребують фахівців, які розмовляють на 2 мовах, німецький та український, на 2 мовах ведення бізнесу. Мені відомо, що УЖНУ планує налагодити співпрацю із університетами США та Канади. От, власне, відстань суттєва. Наскільки можлива така співпраця? Дійсно, це дуже цікаво. Водночас це є великий виклик для українських університетів. Насправді, легше працювати європейськими університетами. Так, менша відстань, але мова йде не лише про це. Українські та європейські університети діють відповідно до вимог, умов так званого болонського процесу. Тобто ми визнаємо кредити, результати навчання один одного. Тобто наш студент, знаючи, що УЖНУ має угоду про визнання
результатів навчання з іншим університетом або угоду про академічну мобільність, може поїхати в Європейський університет, де йому можуть визнати результати навчання, здобуті в Україні, вернутися із академічною довідкою та із записані оцінки, які він здобув в Європейському університеті, і ми ці оцінки ми її визнаємо, тому що ми учасники єдиного освітнього європейського простору. Сполучені Штати Америки та Канада, вони діють відповідно до своїх правил, і тому така мобільність є малоймовірною. І звичайно, що навчання в цих країнах теж не є дешевим. Тому ми намагаємося, по-перше, спонукати наших студентів використовувати ті можливості, які надаються міжнародними програмами, зокрема тими, які підтримуються американським урядом. Це, зокрема, програма Фулбрайта. Однак цього, напевно, недостатньо для нас, тому ми намагаємося співпрацювати з нашими випускниками, які працюють в університетах Канади та Сполучених Штатів Америки, або ж працювали там. Ну, напевно, ви вже чули і, напевно, ви знаєте, що на даний момент в нашому університеті працює, викладає, проводить тренінги, лекції наш випускник Тарас Олексик. Випускник біологічного факультету, який є професором університету Пуерто-Ріко і є відомим вченим, який досліджує геноми тварин, також є учасником проєкту щодо дослідження генотипу людей, і який намагається створити комфортні умови для співпраці, наукової співпраці між нашими викладачами, аспірантами та викладачами та аспірантами американського університету. Також ми дуже надіємося, що ці контакти наукові будуть сприяти тому, що наші аспіранти зможуть залучати наукових керівників до керівництва їх роботи, саме Сполучених Штатів Америки та Канади, якщо в них є спільні інтереси, тому що це дозволяється зараз законодавством про вищу освіту. Також ми співпрацюємо із співпрацівниками університету Рочестера, які намагаються створити тут центр дослідження соціальної антропології. Також ректор нашого університету Володимир Іванович Смоланка, представники інших спеціальностей, зокрема декана біологічного факультету Ярослава Гасанець і також декан факультету міжнародних економічних відносин Микола Палінчак минулого року відвідували університети штату Орегон, зокрема міста Корвалес, який є містом-побратимом Ужгорода, і водночас пропонує програми для стажування наших студентів в Сполучених Штатах Америки. Однак найбільш популярним проєктом і на даний момент залишається так званий проєкт «Працюй і подорожуй по Сполучених Штатах Америки», яким користуються наші студенти протягом літньої паузи, коли вони працюють в Сполучених Штатах Америки і мають можливість заробити певні кошти, вдосконалити свою мову і так і повернутися в наш університет. Ще одним приємним моментом є те, що УШНУ допомагає своїм студентам проходити навчальну практику із можливою перспективою працевлаштування. За рахунок чого це можливо? Без сумніву, наша роль полягає не лише в тому, щоб видати диплом і випустити студента в вільне плавання. Хоча ніхто не вимагає від університету працювати закладом, який працевлаштовує. Але це буде чесно, якщо студент буде знати, що закінчивши навчання в нашому університеті, він отримує великі шанси працевлаштуватися за тим фахом, де він працює. І тому на даний момент наші декани, наші співробітники, які відповідають за практику, вони намагаються підписувати такі угоди про практику, які би передбачали подальше стажування або працевлаштування наших студентів. Дуже хорошим є досвід наших словакістів, представників кафедри словацької філології, де кожен студент має можливість проходити практику, викладацьку практику, педагогічну практику, практичну практику в школах, в університетах Словаччини. Зокрема, є така програма із Пляшівським університетом. Чому це важливо? Тому що наш студент, він поринає іншомовне середовище, він має можливість комунікувати тією мовою, яка буде його професійною кваліфікацією, і далі він має можливість знаходити роботу в установах Закарпаття, України, які співпрацюють із словацькою стороною, працювати перекладачем в тій же Словаччині, або ж
ну, слугувати таким своєрідним містком, да, між двома країнами. Якщо говорити про досвід цих студентів, то більшість з них є працевлаштованими в Генеральному консульстві Словацької Республіки в Україні, місті Ужгород, де вони теж мають можливість проходити практику. А дуже затребуваними є випускники нашого інженерно-технічного факультету. Чому? На даний момент в Закарпатті діє багато великих підприємств. Це Єрзакі, Джейбіл, Флекстроніс, Флекс Мукачеві. І ми знаємо про нові проекти, які починаються на Закарпатті. Це підприємства, які потребують інженерів. І як мені розповідають колеги із інженерно-технічного факультету, вже десь на четвертому курсі усі студенти, вони мають перспективне місце роботи, тому що роботодавці після практики є зацікавленими здобути цього фахівця. Чим є добра практика? Під час практики університет має можливість побачити, які навички треба додати нашому випускнику. Водночас роботодавець має можливість подивитися, чи є цей студент таким, яким він потребує для виконання певної функції. Також ми дуже хочемо, надіємося на вже задану співпрацю з Німеччиною, щоб наші студенти мали можливість попрактикуватися у Німеччині. Ну, але далі це вже вибір буде стояти перед ними, де вони хочуть працювати. Повертатися в Україну, ми надіємося, що все-таки Україна буде виходити з цього складного економічного етапу, будуть створюватися хороші умови для працевлаштування українських випускників. Не лише наш університет, всієї країни. Або ж залишатись працювати в Німеччині. Водночас ми розуміємо, що зараз бізнес є інтернаціональним, і тому є можливість, звичайно, поєднувати роботу і в Україні, і в Німеччині. Якщо є бажання, якщо є мотивація, є хороші навички. Вже незабаром стартує вступна кампанія, тож як довго вона буде тривати і, власне, що повинні знати цьогорічні вступники? В даний момент наші абітурієнти всієї України, вони вже подолали, напевно, найбільш складний етап. Вони здали ЗНО, тобто вони знають результати ЗНО, а вони вже десь перераховують свої шанси потрапити на державне замовлення. І зараз вони активно вивчають сайти університетів, роздумовуючи над тим, куди ж подати свої документи. 29 червня можна вже завантажувати свої документи в так званий електронний кабінет абітурієнта. Якщо ви пам'ятаєте минулорічну вступну кампанію, то була така невелика проблема. Була перевантажена система вступ, тому що одночасно багато абітурієнтів завантажували скани своїх документів. Тобто тепер, 29 червня, буквально цього тижня, ви вже можете завантажувати свої документи. Зокрема, такий важливий документ, як атестат про середню освіту, де вказані ваші бали, які теж будуть грати участь під час конкурсу. 12 липня ви вже можете подавати заяви на вступ. В цьому році можна подавати на 4 спеціальності. Це теж дуже добре, що звужено цей спектр спеціальностей. Тому що були такі роки, коли студенти подавали, мали можливість подавати на будь-які спеціальності, від філолога до медика. Все-таки мені здається, що хороший абітурієнт – це той, який сфокусований на декількох спорідних спеціальностях. Але ці спеціальності можуть бути в 9 університетах, для того, щоб ви могли зачепитися за той університет чи за ті вимоги до навчання, які є для вас найбільш привабливими. Дуже важливим є система пріоритетів. Вона залишилася незмінною. Ми рекомендуємо, щоб ви вибрали пріоритетну для вас, як пріоритет номер 1, бажану для вас спеціальність. Той університет, де ви хочете вчитися, і ту спеціальність, яка для вас є омріяною. Тому що 1 серпня, коли будуть оприлюднені місця державного замовлення, то ви вже маєте можливість подивитися. Якщо ви потрапили на державне замовлення, то ви або ж приймаєте рішення залишитися в тому університеті, де є ваша пріоритетна заява, або ж та заява, яка потрапила на державне замовлення, або ж відмовитись від цього державного місця, і тоді ви можете претендувати лише за навчання за контрактом. Цей період подачі заяв, де вказані ваші пріоритети, триває в цьому році 2 тижні, 12 січня, липня до 26 липня. Окремі умови є для вступників, які мають право вступати за умовами співбесіди,
І в цьому році, наголошую, можливістю вступати без ЗНО користується також така категорія, цього не було минулого року, як громадяни України чи діти громадян України, які завершили навчання в загальноосвітніх навчальних закладах за кордоном. Не можуть вступати в українські університети без здачі ЗНО, тому що вони не мали такої можливості. Та є ж категорії громадян, а також громадяни, які користуються або потребують здачі так званих творчих конкурсів. У нас університети, це університеті, це такі спеціальності, як журналістика та фізичне виховання і спорт. Решта абітурієнтів подають свої документи до 26 липня. Зараз мова йде про бакалаврат, а також про спеціальності магістри лікувальної справи. Умови для магістрів трошки відрізняються по термінам. Ви їх можете всі побачити на сайті нашого університету. З року в рік буває дуже по-різному. Так? Зараз абітурієнт, він вже є розумний, він є дуже такий перебірливим. В хорошому значенні цього слова. Він аналізує вибір спеціальності за критерієм, а де я можу працевлаштуватися після того, як я здобуду диплом про вищу освіту. Тобто кожного року пріоритети змінюються, але без сумніву, звичайно, лідерами залишаються спеціальності медичного спрямування, це лікувальна справа, стоматологія, фармація, тому що це є ті спеціальності, які затребуваними і в Україні, і за кордоном. Популярними залишаються спеціальності юридичного спрямування, економічного спрямування. Водночас минулого року дуже багато заяв було, здається, на такі спеціальності, які були 90-х, 2000-х роках трошки забутими. Мова йде за філологічні спеціальності, тому що є хороша можливість почати працювати в системі освіти, працювати як перекладачем. А ми пропонуємо спектр пропозицій саме для філологів. Українська філологія, словацька, чеська, угорська, румунська, російська, в цьому році з комбінацією з польською мовою. І, думаю, такого спектру немає жодний університет. Попит є на інженерні спеціальності, тому що абітурієнти, їх батьки бачать, що все-таки, незважаючи, що наш край туристичний, а в нас діють великі підприємства, де інженери є затребуваними і їм пропонують досить хороші заробітні плати. І, звичайно, що IT-технології. IT-технології – це є для людей, юнаків і не лише, дівчата поступають на ці спеціальності, які знають, що вони можуть підкорити зараз світ за допомогою своїх навичок роботи із комп'ютером. Це спеціальності дуже затребувані. Ну і без сумніву, туризм, тому що ми розуміємо, що це теж пріоритет для нашого регіону. Але вистрілити може насправді будь-яка спеціальність. Зараз абітурієнти, вони можуть зорієнтуватися несподівано на ту спеціальність, яка є важливою для їх регіону. Кожен наступний навчальний рік для УЖНУ відзначається якими-небудь нововведеннями. Отож, що чекати цього навчального року? Ми дуже хочемо працювати активно з роботодавцями. Оце та тема, яку ми, напевно, будемо розвивати під час наступного навчального року, який стартує 1 вересня, до якого ми готуємося. Ми розуміємо, що для того, щоб до нас йшов абітурієнт, ми повинні йому запропонувати можливості для практики, про що ми вже з вами говорили, і якийсь шанс для працевлаштування, принаймні йому запропонувати перше це місце роботи. Ми це не можемо робити самостійно, ми це можемо робити з роботодавцями, які будуть довіряти, що наш випускник є саме таким, який має хороші теоретичні знання та практичні навички. Тобто у нас є ідея і залучати роботодавців, ми це вже робимо на деяких факультетах, до формування навчальних програм, підсилити цю базу практик через договори, а також створювати майданчики для комунікації між роботодавцями та студентами. У травні ми проводили День кар'єри Європейського Союзу для роботодавців, який був достатньо успішний. І ми розуміємо, що такі заходи, де би роботодавці могли знайомитися з нашими студентами, треба вже проводити прицільно на кожному факультеті. Тобто це буде, звичайно, що така наша фішка. У сфері міжнародної співпраці, знову ж таки, робота з університетами –
і з роботодавцями, тому що ми хочемо, щоб ці проекти двох університетів вони підтримувалися і роботодавцями, зокрема бізнесом, який розуміє, що сучасний студент він не має національної прив'язки. Він або знає працювати, або не знає працювати, і не має значення його національність. Також ми хочемо продовжити також роботи над програмами подвійних дипломів. І цього тижня починаємо переговори із сусіднім Кошицьким університетом імені Шафарика, зокрема у сфері розробки такої програми для політологів. Тому що подібні кафедри є в нашому університеті і в університеті імені Шафарика в Кошицях є дуже хороші контакти між викладачами. Наші викладачі стажувалися, викладали в Кошицях. До нас приїжджали двоє викладачів із Кошицького університету, теж викладали у нас. І ми розуміємо, що наші студенти можуть комфортно вчитися за допомогою сприяння інтернаціональної команди викладачів Жгородського університету та Кошицького університету. І ця робота, я впевнена, вона дасть хороші результати. Мирослава Олександрівна, дякую вам за цікаву розмову. А нашим глядачам нагадую, ви дивилися програму «Громадський контроль». Залишайтеся з М-студіо.